Добрий вечір. Інформаційна п'ятниця до вашої уваги на каналі ICTV. Отже, 19 липня в Україні та світі. Офіційний Київ готовий віддати Москві Кирила Вишинського, якого судять в Україні за державну зраду, якщо Кремль поверне додому українського режисера, полоненого в Росії Олега Сенцова. Такі наміри оприлюднив президент Володимир Зеленський. Якщо це лише перші кроки, то Україна готова, сказав він. Але звільнення має відбутися одночасно. Глава держави наголошує, люди не розмінна монета, тому кінцева мета – повернути з Росії всіх утримуваних там українців. А от незаконно ув'язнених моряків Кремль має звільнити негайно і без будь-яких умов, адже так зробити Москву зобов'язав трибунал ООН. Моряків нам повинні повернути. Якщо про добру волю, і ми дійсно бажаємо, щоб такий час наступив найближчим часом, це відбулося, ми готові Вишинського поміняти. Сенцовці, як приклад, ми готові поміняти на Сенцова, але це не розмінна монета, я маю на увазі. Ми хотіли б отримати всіх наших політв'язнів, всіх наших військових. Якщо це такі перші кроки, ми готові. Сьогодні ж повернулися з Москви родичі полонених моряків, яким напередодні подовжили термін перебування за ґратами до жовтня цього року. Батьки з нетерпінням чекають звільнення усіх наших хлопців і приємно вражені звісткою, що усім 24 морякам куплять нове житло. Придбати його президент Зеленський просив бізнесмена і мецената Віктора Пінчука. Про це глава держави заявив на зустрічі з бізнесом наприкінці червня. Фонд Віктора Пінчука відреагував швидко і вже шукає сучасне якісне житло з розвиненою інфраструктурою. Це потяг Москва-Одеса привіз до Києва нову велику родину. Саме так тепер називають себе родичі ув'язнених в Росії українських моряків. Вони надзвичайно розчаровані продовженням арешту для усіх полонених хлопців. Та батьки запевняють, ті тримаються стійко. Вони тримаються дуже добре і вони настоящі герої. Вони держаться, крепляться, пацани молодці. Улибаються, тому що побачили батьків. Матері не такі оптимістичні. Делають вид, що якби їм хорошо, але ми ж прекрасно розуміємо, що їм дуже плохо. І уходимо, і бачимо прямо сльози на очах. Для багатьох жінок ця поїздка на судилище у Москву була вже третьою. Цього разу помітили деяке пом'якшення з боку росіян, тож з'явилася надія. Просили передати, дякуємо Україні. У нас це відчуття з першого дня, відколи хлопці попали. Але зараз у нас надії набагато більше. Надію зміцнює і звістка, що всі 24 моряки-герої отримають нове житло. Це їм пообіцяв президент Володимир Зеленський, який звернувся з такою пропозицією до мецената і бізнесмена Віктора Пінчука. Вони беруть на себе відповідальність за вирішення конкретних питань. Наприклад, пан Пінчук забезпечить зараз же квартирами 24 родини наших полонених моряків. Це наша країна, і ми в боргу перед нею. У фонді Віктора Пінчука радо відгукнулися, бо знають, 70% полонених не мають де жити. Хтось тулиться у гуртожитку, хтось мешкає з рідними або ж винаймає помешкання. Тому нова двокімнатна квартира, а саме такі обіцяють морякам, буде більш ніж доречною. У нашому пріоритеті це купівля житла в одному районі, у найкращому випадку в одному будинку. Ми розуміємо, що має бути добре розвинута інфраструктура, поруч школи, дитячі садочки, громадський транспорт. Ми дуже поспішаємо з цією задачею. Ми дуже хочемо, щоб вони повернулися і вже отримали ключі. На цей час вирішили майже усі юридичні складнощі, адже усі моряки мусили оформити нотаріальні довіреності на своїх родичів. Тут неабияк допомогли українські консули та уповноважена з прав людини. І всі доручення уже привезли. Вони дуже здивовані тим, що їм дадуть всім такі двокімнатні квартири, що це буде в Одесі, вони дуже чекають цього. Це буде величезна підтримка наших українських моряків, наших героїв. Родичі наших героїв такими новинами дещо збентежені, але вражені приємно. Правильно, я надію, що всі вважають, що це так повинно бути. Ми про це чули, ми вдячні, якщо це дійсно дійде до свого логічного фіналу і хлопці отримують ці квартири. Та зараз справа за державою, яка має задіяти усі важелі тиску на Москву і домогтися якнайшвидшого звільнення усіх українських моряків, які у полоні вже майже 8 місяців. Ольга Чайкова, Софія Нюк, Андрій Ковальський, Назар Бурхан. Факти. ICTV.
На Донбасі обстріли не припиняються. Вранці російські окупанти вдарили в районі Богданівки та Широкіного. Найманці цілили з кулеметів та гранатометів. На щастя, обійшлося без жертв. Натомість минулої доби там загинув один український захисник, ще двоє поранені. Щоправда, кількість обстрілів суттєво зменшилась. Епіцентри протистояння – Донецький напрямок. Мінометним та гранатометним вогнем бойовики накрили до десятка населених пунктів. У боях наші армійці ліквідували одного бойовика, ще двох поранили. Останній день агітації перед виборами в парламент політики намагаються використати п'ятницю з максимальною користю. Прем'єр Володимир Гройсман зібрав своїх прихильників на форум до мистецького арсеналу. Разом з міністрами, які у складі української стратегії змагаються за крісла в парламенті, прем'єр пригадав успіхи останніх 3 років. Передусім, це стабільна економіка, зростання зарплат, пенсій, збільшення престижу професії медика та освітянина, підтримка родин, кінематографу і, звичайно, децентралізація. Володимир Гройсман радо робив селфі зі своїми шанувальниками і невтомно роз'яснював. Молоді політики – це добре, але професіоналізм і правильна стратегія розвитку – основа успіху держави, що має не лише вижити у війні з Росією, а й перемогти підступного ворога. Він обіцяє скласти повноваження прем'єра перед новим парламентом, однак вірить, що українці дадуть йому можливість продовжити важливі реформи. Коли ми є учасниками, членами українського парламенту, ми будемо брати участь, перш за все, не в розподілі посад, а в захисті тих ідейних засад і цінностей, і проєктів, в яких ми віримо, які ми реалізували. Українська стратегія буде реалізована. Ми не дамо нікому реалізувати російський сценарій, а така загроза сьогодні є. Поки політичний олімп збирається взяти всі охочі стати депутатом, свій безцінний політичний досвід може сміливо аналізувати і ділитися ним другий президент України – Леонід Кучма. Сьогодні рівно 25 років, як він вперше став главою держави. Леонід Кучма – єдиний президент, який очолював країну 2 терміни поспіль. Однак його 10-річчя на найвищій посаді виокремлюється не завдяки тривалості терміну. Насамперед, за ці 10 років в Україні вперше з'явилися речі, які мали беззаперечний вплив на подальший розвиток держави. Факти вирішили дати 10 важливих здобутків України часів президентства Леоніда Кучми. Дивіться спеціальний репортаж Оксани Михайлової. Буремні 90-ті, зашкальна інфляція, економіка на дні, відсутність національної валюти і неоднозначне ставлення Заходу. Така Україна дісталася 94-го року другому президенту Леонідові Кучмі. Присягаю народові України. В нашому житті є речі, які, здається, були завжди, але з'явилися вони саме у 10-річчя Кучми. Леонід Кучма став президентом країни, яка жила за перелатаною та переписаною радянською конституцією. І за 2 роки, за його наполяганням, Верховна Рада ухвалила основний закон незалежної держави. Відрізні купони, банкноти з 6 нулями. Українці були мільйонерами, але не могли купити за ці кошти нічого. Держава повинна мати всі атрибути, крім війська, гімну і свою національну грошову одиницю, але її можна вводити в той період, коли вона буде відносно стабільною. І тільки приборкавши гіперінфляцію понад 10% на рік, Україна запроваджує власну валюту 96-го. То був вінець. Україна оживає, відроджується промисловість, розвивається банківський сектор, нарощує м'язи малий бізнес, з'являються приватні підприємства і перші фермерські господарства. Красивими словами це називається. Кучма тримав макроекономічну дисципліну. Високий ріст економіки, низька інфляція і низькі борги держави. По-простому це називається наступним чином. Кучма заробляв більше для країни, ніж країна витрачала. Кучма став президентом з найширшими повноваженнями, але він сам запустив процес передачі багатьох з них Верховній Раді. Україна перетворилася на парламентсько-президентську республіку. Це норма європейської демократії. А демократичну помаранчеву революцію українського громадянського суспільства не лише не дав придушити, а й утримав від насильства всі сторони, посадивши їх за круглий стіл. Проросійські сили фактично захоплюють владу в Криму. Нелегітимний президент Мєшков обіцяє приєднати півострів до Росії. У березні 95-го Кучма відряджає до Сімферополя загін спецпризначенців. Мєшков депортований. А 2003-го Путін перевіряє українську владу на міцність. Відбувається спроба анексії українського острова Тузла. Перервавши закордонний візит, Кучма організовує оборону острова. Він віддає наказ стріляти, якщо росіяни порушать кордон.
Було рішення Верховного Головнокомандуючого, що українська сторона буде задіювати всі засоби для того, щоб вже боронити територіальну цілісність. І все це змусило Росію зупинитися і піти на переговори. Протистояти Росії було б неможливо без міцної армії. Саме за Кучми створюються нові роди військ, з'являються перші контрактники. Українські миротворці діють по всьому світу. З 92-го року Україна поступово приймала участь в 24 місіях ООН. На січень 19-го року тільки в трьох місіях. Ці роки Україна вперше чітко формулює свій курс на Захід. 1997-й. Україна підписує з НАТО Хартію про особливе партнерство. 2002-й. РНБО під головуванням Кучми вперше проголошує – Україна має вступити до НАТО. Саме Кучма 2003-го першим проголошує мету набуття Україною асоційованого членства в ЄС. Активний процес європейської інтеграції. Тобто він заявив публічно і політично про те, що ми йдемо до Європейського Союзу і ми йдемо до НАТО. Україна освоює космос 95-го, відправляє на орбіту свій перший науково-дослідницький супутник «Січ-1», а 97-го – і першого астронавта. Стає двигуном найпрестижнішої міжнародної програми «Морський старт». Ми в Україні дуже уважно стежимо за вашим польотом. Ви відкрили нову сторінку в історії нашої країни. Десятиріччя Кучми не всі оцінюють однаково. Окрім досягнень, у ці роки були й проблеми, і кризи. Але базові речі, які Україна здобула в ті роки, залишаються з нами і продовжують визначати наше життя. Економіка розвивається, армія боронить, у космос попри все літаємо. І Крим точно повернемо. Оксана Михайлова, Василь Сап'янюк, «Факти ICTV». Змінити країну за перших 100 годин. Реально, вважає Юлія Тимошенко, треба лише діяти. Сьогодні вона презентувала пакет перших 8 законів за 100 годин для нової парламентської коаліції. «Батьківщина» насамперед пропонує ухвалити закон про справедливу ціну на газ і заходи, які дозволять вдвічі її знизити. Другим кроком має стати обов'язкове медичне страхування. Третій пріоритет – пенсія, не нижче прожиткового мінімуму. Четвертий має запровадити реальну допомогу молодим батькам. П'ятий крок – мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Заходи закону про деофшоризацію дозволять Україні за підрахунками «Батьківщини» залучити до бюджету протягом 3 років 320 мільярдів гривень. Сьомий законопроект передбачає зміни до податкового кодексу, а восьмий скасує термін давнини злочинів за наживу на війні. Юлія Тимошенко вважає, що за допомогою таких заходів Україна може за 5 років наздогнати за економічним рівнем сусідку Польщу. От такі амбітні плани. Мені здається, і потрібні для нас сьогодні, щоб ми не відчули черговий раз розчарувань, а навпаки, були натхнені на справжні глибинні зміни. Щоб показати так само, як демократична партія Сполучених Штатів в 2006 році, що за 100 законодавчих годин вже можна змінити Україну. Просто треба діяти. Україні потрібен справжній мир, а не капітуляція. Про це заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Для відновлення миру Росія має виконати чіткі умови, зокрема припинити вогонь, вивести війська і роззброїти своїх найманців на Донбасі, а також зняти блокаду Азовського моря і звільнити всіх політв'язнів і полонених моряків. Окрім того, українсько-російський кордон треба повернути під контроль українських прикордонників, а на всій окупованій території мають розгорнути миротворчу місію ООН. Якщо Росія всього цього не виконає, санкції мають посилені, вважає Порошенко. Автономія маріонеток Кремля і офіційний статус російської мови – це ще не саме небезпечне з того, що вони задумали. Бо їхня мета – це повернути Україні Донбас, але так, щоб загарбати всю Україну. Для нас же дорога до членства в Євросоюзі, НАТО – це єдиний можливий шлях для надійної безпеки і точно тривалого миру. «Самопоміч» звернулася до Конституційного суду з вимогою визнати закон про особливий статус Донбасу неконституційним. Віце-спікерка парламенту Оксана Сироїд зареєструвала відповідне подання. Окрім цього, політична сила вимагає скасувати і закон про амністію для колаборантів та найманців. Напередодні «Самопоміч» у Верховній Раді ініціювала збір підписів проти особливого статусу Донбасу. 53 народні депутати подання підтримали. Сироїд наголошує, визнання окупованих територій дозволяє легалізувати там російську зброю, запроваджує на Донбасі російську мову як офіційну і звільняє від покарання злочинів, які вбивали українських бійців на Сході. Так, у нас сьогодні 19-те, правильно?
Закон про особливий статус, закон про амністію порушують сукупно 26 статей Конституції України. І найбільшу загрозу вони несуть принципам суверенітету. Ми розуміємо свою відповідальність перед нацією, перед державою. Тому ми хочемо зараз звернутися до Конституційного суду. Збільшити видобуток власного газу і зменшити його ціну для населення – такі вимоги до влади назвав лідер радикальної партії Олег Ляшко. Перебуваючи на Чернігівщині, він закликав уряд скасувати свою постанову про підвищення ціни на газ. Мовляв, на зустрічах з людьми йому скаржиться саме на непідйомність тарифів, особливо непереливки пенсіонерам. За словами Ляшка, їм не вистачає грошей на виплату комуналки. Це призводить до шалених боргів. Газовики навіть погрожують припинити постачати ресурс у приватній оселі. Політик переконаний, якщо українська влада дослухається до його порад, то ціна на газ може зменшитися вдвічі. У людей забирають останні через ці тарифи і відрізають газ за 200-300 гривень заборгованості по комуналці. От рахунок виставили людині 5800 гривень за комуналку. А якщо не заплати 5800, то відріжуть газ. А де їх узяти ті гроші, коли у неї копійчана пенсія? Хату не може переформити на дітей. Представники трудових колективів промислових підприємств підтримали опозиційний блок на форумі в Кривому Розі. Зокрема, промисловці схвалили програму нової індустріалізації, спрямовану на підтримку економіки. Вона має забезпечити зростання зарплати, достойні пенсії. Програма опоблоку передбачає зниження податків, залучення інвестицій, нових технологій, підтримку науки і освіти, зокрема, робітничих спеціальностей. Також запровадження страхової медицини. А ще нова індустріалізація спрямована на збільшення видобутку вітчизняного вугілля і газу і зниження тарифів. У нас есть программа и профессионалы, которые успешно развивали предприятия и города. Мы готовы подставить плечо в Раде президенту Зеленскому, чтобы восстановить мир и промышленность. Это даст людям работу с высокой зарплатой здесь, на родине, и достойные пенсии. І сьогодні «Факти» завершують добірку матеріалів про кандидатів-мажоритарників провідних політсил. І на черзі опозиційний блок. Загалом політична сила веде до парламенту 224 кандидата-мажоритарника. Хтось уже з досвідом роботи в Раді, а хтось працював на місцях. Для такого міста, як Кривий Ріг, питання екології в пріоритеті. Костянтин Павлов – один серед тих, хто щоденно вирішує цю проблему і наполягає на запровадженні закону про екологічний податок. Його мета – залишити гроші на місцях і спрямовувати їх на модернізацію шкідливих підприємств. Ще одна важлива проблема – транспорт. Під керівництвом народного депутата Павлова нині закуповують 50 нових тролейбусів і 10 автобусів для міста. Про перероботу в опозиції кандидат використовує всі важелі, аби Кривбасу жилося краще. Навіть вдалося запобігти зриву опалювального сезону. Все, що сталося з нами за останні 5 років, це не по-людськи, це несправедливо. Тому головне зараз – повернути соціальну захищеність, відновити справедливість в усіх сферах життя – медицині, пенсіях, комунальних тарифах, соціальних програмах. Справжній патріот свого міста Ігор Чумаченко. Пропрацювавши 20 років на Запорівсталі, він захистив докторську і став професором цивільного права. Саме його наукові роботи лягли в основу багатьох законів України, що спрямовані на захист людей праці і ветеранів. Чумаченко останні 4 роки очолює земельну комісію, що під його керівництвом затвердила новий генеральний план Запоріжжя. Це дало потужний поштовх розвитку міста. А за його словами, нинішня децентралізація не працює, потрібно повертати більше коштів на розвиток громад. У 2014 році було дуже красиво написано на аркуші, що всі податки йдуть до Києва, а потім що вони повертаються. Але чим вона закінчилася? Закінчилася тим, що Запоріжжя отримує з 18 мільярдів коштів 10-15%. Допомагає своєму колезі ще один запорожець, депутат-мажоритарник від опозиційного блоку Віктор Бузько. За роки його керівництва металургійним підприємством «Запоріжвогнетрив» зарплату працівникам вдалося підвищити вчетверо. Можливо, саме завдяки його досвіду, адже робочий шлях Бузько почав з найпростішої посади – обвалювальник. Перейшовши на роботу в обласну раду, кандидат взявся за перевірку міських каналізаційних мереж. Завдяки інвентаризації комунальних які вчасно змогли виявити критичні ділянки і запобігли екологічній катастрофі у Запоріжжі. Нині серед пріоритетів Віктора Бузька – покращення інвестиційного клімату Запоріжжя. Тільки за останні кілька років завдяки кандидату сума капітальних вкладень у регіон зросла до 15 мільярдів гривень. Я не збираюся їхати до Києва. Є депутат, який від свого округу поїхав в Київ як відрядження, проголосував, попрацював в комісії, повернувся додому на округ. І відзвітував. Це моя мотивація.
Питаннями гуманітарної допомоги мешканцям Донбасу займається Олександр Вишняков. З початком військових дій розпочав роботу у волонтерській команді фонду Рената Ахметова. Він проїхав усі гарячі точки і допомагав людям по обидві сторони конфлікту. Для нього війна на Донбасі – болюча тема, адже уроженець Красного Луча сам починав свою кар'єру шахтарем, а пізніше навіть організовував футбольні матчі на Донбас-арені. Нині у компанії «Метінвест Холдинг» очолює напрямок розвитку міст і громад, запроваджує програми, направлені на покращення життя людей. Поэтому мы идем командой профессионала, оппозиционного блока в Верховную Раду для того, чтобы вернуть мир и восстановить Донбасс. А мир начинается с воссоединения семей и с прекращения огня. Політична сила «Опозиційний блок» веде у парламент 224 кандидати-мажоритарники. І їхньою особливістю називає досвідченість і ефективність висуванців на місцях. Сергій Сілін, Факти, ICTV. Поряд з парламентськими перегонами розгоряються пристрасті і в телепроєкті «Нові лідери 2». Зараз боротьба розгорнеться між трьома учасниками, які залишилися. Ну а ті, хто вибув з проєкту, не відмовляються від своїх задумів і втілюватимуть їх уже в інший спосіб. Першим сьогодні наш проєкт залишає Олексій Паращенко. Другий учасник – це Ірина Шиба. Автор концепції розвитку дитячого спорту Олексій Паращенко результати глядацького голосування сприймає емоційно. Я їздив, тратив час, я спілкувався з людьми. Однак уже після ефіру Олексій зізнається, проєкт «Нові лідери» допоміг зробити головне. Найосновне, що дав проєкт, це об'єднив вокруг ще більше друзів. Я побачив, наскільки крепка, можна сказати, наша спортивна сім'я. І часу на відпочинок у спортивної сім'ї немає. Олексій обіцяє свій проєкт таки завершити. В понеділок у нас зустріча буде з бюджетною комісією по нашій ж реформі спорту. Він мріє про те, щоб кожна дитина могла займатися спортом. Сам відкриває безкоштовні спортивні зали, шукає інвесторів, але впевнений, гроші має і держава, однак розподіляють їх несправедливо. Тож пропонує створити єдину платформу на кшталт «Прозоро», щоб усі могли побачити, яким організаціям і на що виділяють бюджетні кошти. Є державні бюджетні організації, які отримують мільйонне фінансування, не делая практически ничего для пользы громады. Не планує зупинятися і Ірина Шиба. Завтра я зранку прокидаюся і починаю аналізувати кандидатів в апарат антикорупційного суду. Юрист та економіст навчалася та працювала за кордоном, однак повернулася в Україну, щоб боротися за очищення судової системи. Ми продовжуємо викривати недоброчесних суддів та людей, які їх покривають, і притягати їх до відповідальності. Зараз суддям не довіряють приблизно 80% українців. Вони певні, реформа не відбулася, адже відбирають служителів Феміди люди із заплямованою репутацією. Ірина планує розробити законопроект, що дозволить формувати і перевіряти суддівський корпус за новими правилами. Ми маємо змінити підходи до формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це суддівський відділ кадрів. Половина від цього складу мають формувати представники громадських організацій, які мають належну репутацію і рекомендовані міжнародними інституціями. За схожим принципом пропонує формувати і Вищу раду правосуддя. Група компаній Starlight Media наголошує, всі учасники унікального проєкту можуть розраховувати на подальшу підтримку. Головне – втілити їхні ідеї. Будь-хто, хто потрапив вже до телепроєкту «Нові лідери», він вже переміг. Ну, по-перше, про нього дізналася наша аудиторія. По-друге, група компаній Starlight Media, вона все одно буде інформаційно підтримувати проєкти. А хто із трійки фіналістів переможе у «Нових лідерах» та отримає мільйон на ідею, дивіться в ефірі ICTV вже наступного четверга. Ольга Читайло, Ростислав Чомко, «Факти», ICTV. Ось такою була ця остання передвиборча п'ятниця. Завтра в Україні настає день політичної тиші. Ну а «Факти» вже в неділю інформуватимуть вас про хід голосування. Протягом дня дивіться інформаційні випуски, а рівно о 20:00 ми оголосимо результати екзит-полу. На все добре.